відео Дамір Аулін співає гімн України разом з іншими курсантами, що не зрадили присязі у Севастополі в 2014 році. Мене звати Олеся Ауліна, 32 роки. Це в нас Назар Дамирович. Народився 12 вересня. Козачок маленький. Ми з чоловіком дуже хотіли дітей. А це вже дружина Даміра, Олеся з сином. Про те, що чекають первістка, подружжя Ауліних дізналось на Різдво. А вже за півтора місяця, напередодні повномасштабного вторгнення, Олеся востаннє побачить свого чоловіка Даміра. Зв'язок з ним обірветься на початку березня. 3 березня мені подзвонили знайомі, хлопці з інших бортів, сказали, що судно, на якому мій чоловік служив командиром, що в судно влучила ракета, і хлопці викликають допомогу. Я одразу позвонила чоловіку, зв'язку, звичайно, вже не було. Відтоді Олеся звертається в усі можливі інстанції, як українські, так і міжнародні. Вийшла рятувальна пошукова група, туди спустились водолази, перевірили катер. Думали, що там будуть тіла, щоб підняти, але вони нікого не знайшли. Тобто у нас пропало, зникло 11 хлопців і взагалі, тобто ні частин тіла немає, ні людей, нікого. І після цього ми зрозуміли, що, скоріш за все, що наших хлопців підібрали військові країни-агресора, тому що вони дуже близько були від Кінбурзької коси. Офіційний статус – зниклий безвісти. Спільно з іншими родинами безвісти зниклих Олеся створила громадську організацію «Об'єднані морем». Вони разом готують звернення, разом проводять акції, разом нагадують про 16 військових моряків з катерів «Слов'янськ» та «Станіслав», про яких досі нічого не відомо. Бажання одне – повернути свого чоловіка додому. Ну і прагнення, в принципі, також. Ми прагнемо зробити все, що від нас залежить, і навіть більше. Будь-яку можливість використовувати для нашої мети, повернути хлопців. Ми не зупиняємось, надію взагалі не втрачаємо, скільки б часу не пройшло. Підтримка Олесі, син Назар та родина. І віра в те, що її найкращий чоловік Дамір повернеться додому живим. Він і друг, і підтримка. І все, що можна, всі слова, які можна сказати, найдобріші, це все про нього. Я дуже сильно ним пишаюсь, дуже сильно. І завжди пишалася, я йому завжди про це казала. З вірою повернення додому кожного українського захисника. З Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини». Він був призначений командиром малого броньованого катеру.